Владимир Кистион родился 31 мая 1965 года в Винницкой области. По образованию инженер-строитель, получил степень магистра государственного управления в Одесском региональном институте государственного управления. Человек из команды Гройсмана, вся его карьера прошла бок о бок с ним. Владимир Кистион успел поработать в Винницкой мэрии в Министерстве регионального развития. В июне 2015 года Кистион перешел на работу в Верховную Раду, которую на тот момент возглавлял Гройсман, где занял должность первого заместителя руководителя аппарата, управляющего делами. Сейчас занимает пост вице-премьер-министра, в компетенцию которого входят вопросы инфраструктуры, топливно-энергетического комплекса и экологии. В 2015 году чиновник заработал 178 тысяч гривен, женат, воспитывает сына. Отже, пане Володимире, хотілося б дізнатися трошки про вас спершу. В уряді про вас говорять, що ви, ну, в принципі, як одна з самих таємних фігур. Можете пояснити, чому про вас так кажуть? І ось, знаєте, чим ви заслужили таку суттєву довіру пана прем'єр-міністра? Я думаю, що ви дещо перебільшуєте по тому питанню, що я таємна фігура і маю таку досить високу, на ваш погляд, довіру від прем'єр-міністра. От це, на мій погляд, ще раз повторюся, можливо, на досить суттєве перебільшення. Я можу сказати, що з прем'єром Володимиром Гройсманом ми працюємо з 2008 року. Тобто це не досить такий великий період в його політичній кар'єрі, починаючи з посади міського голови. У 2008 році він запросив мене на посаду заступника. До того часу я працював практично все своє життя в комунальному господарстві. Напевно, були для цього відповідні підстави, але це краще запитати безпосередньо у прем'єра, чому він зробив таку пропозицію. Але так склалося, що я погодився. І з 2008 року по даний час ми практично працюємо рука об руку. Довіра чи недовіра? Я думаю, що я досить добре знаю за цей період Володимира Гройсмана. І можу сказати, що кожен громадянин України може заслугувати довіру прем'єра. Але є відповідні вимоги, тобто довіра заслуговується конкретними справами. Тобто не тільки обіцянки, от, інші речі, а якщо ти якісно, ефективно робиш свою справу, і є відповідні результати, які можна подивитися, якими користуються, які залишаються на майбутнє, то буде довіра. Тобто є можливість усіх громадян проявити себе і бути, як ви кажете, мати максимальну довіру прем'єр-міністра. Як взагалі пан Гройсман звертається до вас за порадами? Як часто це відбувається? Ви розумієте, що такої статистики, ну, що там 2, 3, 5, 10 раз на день Володимир Борисович звертається за порадами, то це не є. Поради можуть бути обговоритись, або рішення, скажімо так, напрацьовуватися в рамках якоїсь наради. Тобто, якщо є відповідна проблема, є відповідний напрямок цієї проблеми, от, проводиться чи збирається відповідна нарада, де він досить, скажімо так, якісно і з увагою вислуховує позицію кожного члена наради. І після того, коли вже всі висклали свої думки, надали свої аргументи, Володимир Борисович підводить риску і робить відповідні висновки, і приймається відповідне рішення. Коли рішення прийнято, то воно обов'язково до виконання всіма посадовими особами, які зобов'язані забезпечити вирішення тої чи іншої проблеми. Ну, просто цікаво, з яких основних тем він з вами радиться? Тобто, це ж ваші профільні теми, можливо, ще якісь інші. Тобто, цікаво, в яких саме моментах йому важлива ваша думка? Важлива думка, скажімо, по тим питанням, яких я дещо розуміюся. Тобто, це питання житлово-комунального господарства, це питання енергетики, це питання інфраструктури, це деякі питання екології. Тобто, ті питання, які на даний час відносяться до моїх повноважень і по великому рахунку попередньому житті, в попередньому періоді свого життя, от я в тій чи іншій мірі цими питаннями займався. Тобто, працюючи на виробництві, я зустрічався з питаннями фінансовими, з питаннями природоохоронного законодавства, з питаннями логістики, інфраструктури, з питаннями експлуатації. Тобто, це ті питання, які по великому рахунку, через які я прийшов по життю. Тоді б хотілося б до більш нагальних проблем перейти. Ось суспільство взагалі зараз багато обговорюється, і це і в ЗМІ також. Це ремонт доріг. Ось
багато коштів вже виділялось на це, здається, продовжується виділення коштів. Чи можна вже казати про якісь певні точні суми, виділені на ремонт? Тобто, які саме це частки доріг і які це саме суми? Я би, з вашого дозволу, скажімо так, прокоментував би це питання дещо в такому форматі. Ми дійсно розуміємо, як українці, і їздимо по нашим дорогам, що ситуація з дорогами крайне проблематична. І ми прекрасно розуміємо, що та проблематика, яка була і дещо є на даний час, це не проблема сьогоднішнього дня. Це наслідок того попереднього періоду, попереднього періоду. Тому на даний час це одна із таких досить важливих завдань уряду, в першу чергу, призупинити руйнацію українських доріг. Тому що більше 90% українських доріг практично зруйновані. Так. І якщо ви звернули увагу, що це питання доріг, це одне із пріоритетів завдань на 2016 рік нового складу уряду. На які фінансові ресурси ми можемо розраховувати і передбачаємо? Хотілося б цифри почути. Так, я вам скажу. В березні місяці рішенням уряду ще попереднього було прийнято виділити на ремонт і утримання українських доріг 6,5 мільярда гривень. Із них 2,5 мільярда – це кошти, які передбачені на використання на утримання доріг. Тобто це і засоби безпеки, це і світлофорне господарство, це і освітлення, це і покіс трави, і це і зимове утримання і так далі. І 3,5 мільярда – це кошти, які направлені безпосередньо на виконання робіт середнього поточного ремонту. Притом ці кошти розподілені по об'єктно, тобто по регіонах, і на підставі рішення Кабінету міністрів ще березня місяця. Після того, коли це рішення було прийнято, це рішення потребувало погодження бюджетного комітету Верховної Ради, і така процедура проведена. Починаючи з квітня місяця, коли був призначений новий уряд, підготовчі рішення були вже прийняті, і ми досить потужно, скажімо так, організаційно розпочали підготовчі питання для того, щоб запустити реальне виконання робіт. Тому що ви розуміли, що бюджетні кошти потребують дотримання відповідної процедури використання. Тобто, якщо це бюджетні кошти і є визначені відповідні об'єкти, якщо вартість виконання робіт по кожному об'єкту перевищує 1,5 мільйона, то по цьому об'єкту повинні бути проведені тендерні процедури, які передбачені відповідним законодавством, і по результатах тендерних процедур визначається виконавець цих робіт. Скажу, що в тому рішенні було передбачено 196 об'єктів, на яких повинні бути виконані роботи поточного ремонту. На даний час вже більше, ніж на 120 об'єктах роботи виконуються. Які участки в пріоритетах? Якщо це, можливо, по регіонах якось виділити? В першу чергу, щоб ви розуміли, що кошти розподілені по розрізі регіонів. Але пріоритети однозначно, в першу чергу, це дороги національного значення. Другий пріоритет – це дороги державного значення. І третій пріоритет – це державні дороги місцевого значення. Тобто в такій послідовності висловлені пріоритети. Є вкрай аварійні дороги, які мають досить інтенсивне навантаження, які необхідні для роботи економіки, для більш-менш комфортного життя людей, для проїзду людей. Ви вже називали, це один із напрямків Одеса-Рені. Тобто це така катастрофічна дорога, яка по великому рахунку зв'язує обласний центр з півднями Одеської області. І практично це одна дорога, яка забезпечує відповідний напрямок проїзду. І її необхідно було вкрай терміново ремонтувати, тобто виконувати роботи на ній. На даний час роботи на даній дорозі виконуються. І я впевнений, що ті завдання, які ми поставили і перед обласною державною адміністрацією, і перед Укравтодором в 2016 році будуть виконані. Тобто це буде відремонтовано більше 18 відрізків на цій дорозі на суму 1 мільярд 124 мільйони. Тобто до кінця року є вірогідність, що до кінця року ці роботи будуть виконані. Ага. І там буде забезпечений нормальний, більш-менш нормальний проїзд для автомобільного транспорту, для забезпечення
життя, діяльності тих мешканців, які проживають на півдні Одеської області. Пане Володимире, у нас дуже багато від читачів надходять запитань. І, ну, і люди задають дуже такі питання. Знаєте, хотілося б вашу думку почути. Є взагалі таке враження, що ідеальна дорога – це Обухівська траса, бо саме туди пролягає дорога на Конча-Заспу. Ось, можете пояснити, чому так? Чому саме ця дорога в, ну, практично ідеальному стані знаходиться? Чи знаєте, якась, можливо, несправедливість тут? Ну, ви розумієте, що народна думка завжди має під собою підґрунтя. От, і спростовувати її – це практично неможливо і не потрібно. Скажу по тих роботах і по стану тої дороги, ну, про яку ви говорите, це Обухівська траса. От, дійсно, там роботи і в цьому році виконувались. У попередньому часі, тобто під час ще уряду Миколи Азарова, були заключені відповідні контракти з міжнародною фінансовою організацією, визначені відповідні об'єкти. Термін реалізації відповідного контракту і виконання робіт сягав не один рік, а тому що це роботи досить об'ємні. А вони сягали 2, 3, 5, навіть 6 років по деяким об'єктам. Тобто це ті об'єкти, які були законтрактовані, ще як я сказав, і на даний час завершиться виконання робіт. Тобто неправильно було призупинити, не добудувавши об'єкт, от, і перейти на інший. От. Це з такої практичної точки зору. Тому, можливо, і має на це підстави народна думка, яка говорить, що вся дорога будується на ті маєтки, які розташовані на тій території, де ви говорите. Це не є пріоритет, це вже наслідок от тих попередніх управлінчих рішень. Тобто, ну, от, а завдання нашого уряду в першу чергу призупинити, ще раз підкреслюю, руйнацію, тобто провести досить швидко, хоча б в першу чергу ямковий ремонт. В межах фінансового ресурсу це середньопоточний ремонт. І як я вам вже говорив, що в березні місяці було прийнято рішення уряду на 6,5 мільярда. Вже новий склад уряду в червні місяці прийняв додаткове рішення про виділення додаткового фінансового ресурсу, який складає більше 4,5 мільярда. От і затверджений також перелік об'єктів, на яких будуть виконуватися відповідні ремонтні роботи. Також ми пройшли процедуру погодження, і на даний час ми займаємося організаційно-підготовчими заходами по кожному об'єкту, по кожному регіону, для того, щоб пройти процедуру визначення виконавця робіт по процедурі тендерних торгів і продовжити роботи на українських дорогах. Ми прекрасно розуміємо, коли я коментую, що роботи виконуються, от, і що проведений ямковий ремонт більше, ніж на 95%. Ну, я думаю, що у багатьох наших громадян визиває це посмішку. Я прекрасно розумію, що всі ями, які є на українських дорогах, ми не залатаємо за цей період. Ви розумієте, що для того, щоб стабілізувати одночасно ситуацію на українських дорогах, ну, потрібен досить серйозний ресурс. Ну, по наших підрахунках, це більше 50 мільярдів гривень. А для того, ну, щоб їх відремонтувати, хоча б по технології середнього подовжного ремонту, це будуть сотні мільярдів. Але ми це питання прерогативи, це питання на контролі, і цим питанням ми будемо займатися, як ми пообіцяли українським громадянам. Ми взагалі бачимо, що досить суттєві кошти йдуть на цей ремонт доріг. Які ви бачите взагалі шляхи подолання корупції на автошляхах? Тобто, якщо ми, знаєте, бачимо, що якась конкретна ділянка ремонтується досить тривалий період часу, складається враження, що там, знаєте, щось не так. Як ви сказали, що корупція на автошляхах, то я думаю, що корупція на автошляхах ми вже подолали, тому що ми провели реорганізацію Української державної інспекції, автомобільної інспекції і ввели вже Національну поліцію. І я думаю, що таке рішення, як ви сказали, що корупція, прийнято досить позитивно громадянами. Тобто нова національна поліція – це зовсім інший рівень і зовсім інше спілкування. Що касається безпосередньо ремонту доріг, то, ну, в першу чергу, там, де немає прозорості, там процвітає корупція. Першим кроком для усунення, для зменшення рівня тої корумпованості, яка однозначно є, і тут це правда. От. Потрібно, щоб всі процедури, які вчиняються, починаючи, ну, з вибору об'єкта,
з визначення переможця, з виконання робіт повинні бути прозорі, щоб до цієї інформації мали доступ відповідні і фахівці, які повинні контролювати це, і громадянське суспільство, і інші контролюючі органи. Це перше. Також повинен бути забезпечений відповідний ще контроль відповідних наших служб, тобто Національного антикорупційного бюро, Державної фінансової інспекції. Тобто, якщо є порушення, відповідний посадовець повинен нести відповідальність за це. Як ви взагалі якість цього контролю оцінюєте? Тому що самі розумієте, що контроль різний буває. Ну, все залежить від того, хто цей контроль організовує і здійснює. Тобто я не можу сказати, що абсолютно поганий контроль по всій території України, по всім об'єктам, де виконуються роботи. Є різні. Тобто медаль має дві сторони. Але для того, щоб підсилити все-таки цю складову і підвищити ефективність контролю, крім того, що на кожному об'єкту працюють відповідні фахівці, які повинні і займаються цією справою, тобто справою контролю, ми ще утворили на рівні Укравтодору відповідні мобільні групи, які по великому рахунку без попередження об'їжджають територію України, тобто виїжджають на ті об'єкти, скажімо так, неочікувано, і проводять відповідне дослідження, контроль якості виконання, відповідності об'ємів, відповідності матеріалів, які там використовуються, інші речі. Тобто ми теж робимо такий моніторинг зріз для того, щоб розуміти і знати ситуацію не з кабінету, а безпосередньо з об'єкта. У нас був звільнений голова Укравтодору і наразі там виконуючи обов'язки. Чи буде ця людина тривалий час працювати, чи вже, можливо, скоро буде вирішене питання, щоб був не виконуючий обов'язки, а ось саме вже голова новий? Я вам скажу, що підвищення ефективності державного управління, підбору відповідного кадрового потенціалу на даний час в рамках нашої держави знаходиться в стадії реалізації. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що з 1 травня вступив у дії новий закон про державну службу. Це, по великому рахунку, на мій погляд, революція державного управління, де не по знайомству, де не по блату будуть приходити люди на відповідні посади. В цьому законі прописано дуже чіткий алгоритм, механізм. Тобто прозорі процедури, конкурси. Тобто практично кожен громадян України, який відчуває, що він може це робити, що у нього є відповідний досвід, відповідний факт, об'являється конкурс, подає і приймає участь, і перемагає, і стає тим чи іншим керівником. Тож такий же алгоритм торкається і того питання, що ви задали. Тобто посада керівника Укравтодору, тобто агентства автомобільних доріг Укравтодор, це посада, яка відноситься до категорії А. І буквально позавчора на засіданні Кабінету міністрів вже утворена конкурсна комісія. Я думаю, що в найближчий час вона розпочне відповідну роботу. І будуть об'явлені конкурси на всі посади, які підпадають під дію даного закону. Тобто в найближчий час, можливо, буде... На найближчий час будуть об'явлені конкурси, проведені відповідні процедури, і по результатах конкурсу будуть призначені керівники всіх рівнів, які підпадають під дію даного закону. Хотілося б декілька запитань по Укрзалізниці. Ось, взагалі, там наразі дуже багато реформ відбувається. Коли взагалі планується завершити процес реформування Укрзалізниці? І що ці реформи дадуть українцям? Ви так далеко забігли по часу. Я думаю, що в житті реформи ніколи не закінчуються. Тому що, на моє глибоке переконання, коли ми досягаємо відповідного рівня, появляються нові горизонти, появляються нові цілі і життя продовжується. Але відносно реформування української залізниці. Тобто українська залізниця на даний час знаходиться у стадії реформування. Тобто з січня місяця дана державна структура працює, як вона корпоратизована. На базі 4 державних підприємств, тобто залізниць, це Південно-Західна, це Одеська, це Донецька, тобто створена відповідна корпоратизована публічне акціонерне товариство з вертикально інтегрованими елементами управління. Що це дає?
Ну, по великому рахунку, основна ціль – це підвищити ефективність ведення господарсько-фінансової діяльності. Угу. Тобто, тому що, скажу, що в 2015 році українська залізниця в тому попередньому форматі, тобто організаційно-правовій формі, вперше за весь період отримала збитки. Угу. Це, скажімо так, приводить до відповідної думки, що щось у нас неправильно. Угу. Але хотів би акцентувати увагу, що реформа для реформи не потрібно проводити. Тобто будь-яка реформа проводиться, на мій погляд, для того, щоб підвищити рівень життя сервісу українським громадянам. Тобто, по результатам реформи ми повинні більш комфортно їздити українською залізницею. Ми повинні більш простіше і дешевше платити за вантажні перевезення. Ми повинні мати відповідні електронні можливості отримання квитка, відповідного сервісу на залізнодорожніх вокзалах і так далі. Тобто це ті всі складові, які по великому рахунку робляться для того, щоб... Що наразі зроблено? Ось ми вже знаємо, що є деякі вагони, де можна перевозити там свої велосипеди. Ось такі прості речі, вони дуже зручні для людей. Ось можете сказати якісь там певні такі вже результати, які ось при вашому, можливо, при новому уряді вже були зроблені? Ну, ви називали. Як експеримент, був такий у вигляді експерименту запропонований можливість все-таки на відпочинок вихідного дня взяти з собою дорогу, свої засоби пересування і привезти їх залізницею. Ви вже користуєтеся сервісом можливості отримання і замовлення і покупки квитка. Там, здається, свою машину ще можна перевозити, автівку. Ви розумієте, автівку, тобто, ці сервіси також були у 2015 році, тобто в попередньому часі. Але це наскільки складно і було незручно, скажімо так, оформляти відповідну послугу, що практично, як показує статистика, ніхто з громадян України, це було, скажімо, незручно і досить дорого. Ми повинні підвищити ефективність роботи, знизити собівартість і дати максимум сервісів, які були б зручні для людей. Щоб їздити в досить комфортному вагоні, де чисто, де є кондиціонер, де вас якісно і з любов'ю обслуговують. Отакі речі, з таких речей, сотні речей таких простих сервісів складається і загальна картина. Ну, оцей рівень, який вже є покращення, і ми бачимо, як ви оцінюєте взагалі його? Тобто, я рахую, що це тільки початок. Це мінімум. Це тільки початок, тому що ви ж розумієте, що новий менеджмент, який очолює керівник «Укрзалізниці», працює досить недовго по часу. Підприємство одне із топ сотні найбільших в Україні. Для того, щоб детально розібратися в такому підприємстві, визначити пріоритети, потрібен час. Тому наше завдання на даний час – максимально сприяти і допомагати. А я впевнений, що менеджмент, який зайшов по результатах, до речі, конкурсу, він є фаховий і він розбереться досить оперативно і виставить ті пріоритети і напрямки, в якій послідовності потрібно було б рухатися і вирішити ті завдання, які стоять перед українською залізницею. Ну, можливо, ще рано оцінювати результати роботи пана Бальчуна на цій посаді, але взагалі, як ви сприймаєте його призначення? Тобто, багато спочатку людей дивувались, що він погано розмовляє українською. Взагалі, ваші враження від нього? Дуже позитивні, якщо так коротко сказати. По-перше, він, як любий громадянин України, виявив бажання і подав свою пропозицію на конкурс. По результатах конкурсу, рішенням комісії, він переміг. Це раз. То, що він погано розмовляє, то не є, скажімо, вада. Я більше ціню людей, які не досить багато розмовляють, а які роблять конкретні справи, які можна побачити, оцінити і зробити свої висновки. У пана Бальчуна є конкретні справи. Польська залізниця, яка була в такому же стані добитому, як українська, і він за відповідний період зробив сучасне європейське підприємство. Це реальний приклад. А ті, хто багато говорить, як правило, як життя показує, дуже мало роблять.
Одна з наболілих тем наразі – це у нас тарифи. З 1 липня вони були підвищені. І ось ми бачимо, вже є певні акції, можливо, протестні в центрі міста. Ну, ми розуміємо, що тут, можливо, десь є і політична складова. Але чи можна, можливо, говорити про те, що будуть якісь тарифні майдани, ось коли буде осінь, чи будуть якісь, знаєте, ось криза неплатежів, просто що багато людей не зможуть взагалі платити за це. Тобто, які ви вбачаєте наслідки в цьому підвищенні? Ви розумієте, прогнозувати, чи будуть, чи не будуть, ну, це питання, скажімо так, відноситься дещо до іншої галузі. Тобто, прогнозування, гадання і так далі. От, але я точно розумію, що наші популісти, які вже більше 25 років розказують одне, роблять друге, а результати третє, будуть пробувати ще раз насадити оту філософію, що все, що робить уряд, все погано, неправильно і так далі. От коли ми були, а давайте подивимося, коли ми були. Ситуація ще була набагато гірша. Це перше. Друге. У нас є відповідний вже досвід от, незалежності України більше 25 років. Ми завжди за цей період боролися з високими тарифами. Тобто виділяли, викидали відповідний фінансовий ресурс з державного бюджету для того, щоб тарифи були низькі. І так, 25 років то викидали і зрозуміли, і прийшли до тої ситуації, що нема і ресурсу, і тарифи вже неможливо отримати. До речі, по такій самій схемі, по такому підходу проходила і Словакія. Тобто, коли теж 10 років вони всі зусилля, всі фінансові зусилля не вкладали не на розвиток держави, не на заробітну плату, не на підняття життєвого рівня людей, а вкидали на для того, щоб тримати низькі тарифи. А це досить зручно, тобто, тримати низькі тарифи. Чому? Тому що напрямую з державного бюджету даються сумасшедші, страшні фінансові ресурси яким-то незрозумілим підприємствам. От, незрозуміло, як вони використовуються. Однозначно, ті товариші, які на даний час розказують, що все пропало, от, за цей період стали газовими королями, газовими принцесами. Це ж не впав ресурс з неба. Там він, звідти був. От. Наше завдання дуже просте. От. Вартість тарифів повинна бути економічно обґрунтована. Тобто така, як визначає ринок. От. Друге, чи будуть платити? Позиція 2. Що той, хто може, громадянин України, заплатити по тим тарифам, які економічно обґрунтовані, повинен платити 100%. Той, хто не може, держава просто зобов'язана йому допомогти. Це два. Ну, там механізм отримання субсидій, він не такий простий. Дуже простий. Він настільки вже спрощений. Тобто, по великому рахунку, мешканцям, які оформили в попередньому періоді і отримали субсидії, їм навіть не потрібно звертатися. Їм автоматично. А це ті, нарахують. Хто не мав ще, не оформляв? Ті, хто не оформляв, потрібно, навіть на даний час є електронний сервіс. Можна навіть через електронний кабінет звернутися, надати, і вас відповідна служба соціального захисту пропрацює, тому що служба соціального захисту на даний час має практично прямий доступ до всіх баз даних, де можна побачити ваші доходи, ваші витрати на комунальні платежі і визначити вам рівень субсидій. Тобто для цього людина все одно має офіційно працювати, так? Якщо вона десь неофіційно працює. Якщо вона неофіційно працює, але несе відповідні витрати у вигляді сплати комунальних платежей, по-перше, неофіційна робота – це порушення. Тому що людина, яка отримає її зарплату в кишеню, вона не сплачує. Як мінімум, ну, от, податки на забезпечення себе в перспективі пенсії, на утримання армії, тобто то не є нормальна ситуація. От. От. Але якщо дійсно людина залишилася без роботи, така може бути ситуація, і ніде не працює, не може показати свої доходи, є для цього комісія, так, от, і спокійно вона звертається на комісію, комісія опрацьовує всю історію і ситуацію, в якій людина опинилася, і приймання рішень, як правило, показує, 99% таким людям, хто звертається, призначають субсидію.
Зрозуміло. Хотілося б дізнатися, як взагалі складається ситуація із поставками вугілля з окупованих територій. Тобто, чи є ризик, що вугілля з інших країн доведеться імпортувати, завозити? Ви розумієте, що держава от, не закуповує і не поставляє вугілля з неконтрольованих територій. Тому що функції держави і міністерства не є закупляти вугілля. Вугілля закупляють суб'єкти господарювання. Це юридичні особи, от, які виконують відповідні, які займаються відповідним виробництвом. Чи генерацією, чи транспортуванням. І я не включаю, що в деяких суб'єктів господарювання є відповідні контракти, але хотів би однозначно сказати, що навіть якщо контракти, то це з тими компаніями, які зареєстровані на території України, от, які сплачують податки по українським законам, які живуть по українським законам. Тому це питання. Чи є ризики? Ризики завжди є. От, тому сказати, що їх немає, це було б неправильно. На дане питання, ми на даний час працюємо, ми буквально на понеділок вже буде уточнений, сформований баланс потреби виробництва електричної енергії. Ага. Під відповідний баланс буде сформований відповідна потреба в забезпеченні генеруючої компанії вугілля в відповідних номерах. Виходячи із наших можливостей, тобто з виробництва, доставки, будемо приймати рішення, де, коли і в який час будемо поставляти, завозити вугілля. Ну і вже до завершення хотілося б почути взагалі ось невеличкі підсумки роботи нового уряду, тому що ось скоро закінчення другого кварталу. Ось взагалі, на вашу думку, що корисного зробив цей уряд? Покритикувати себе? Ну, можливо, ваші заслуги сказати, так. Да. Я розпочну з останнього. Саме правильна оцінка любого посадовця, любої людини, от по його роботи, це безпосередньо ті мешканці, для яких він працює. Це саме об'єктивно. Не зразу скажуть позитивно, негативно і так далі. От. Але ми повинні спілкуватися і пояснити мешканцям, чому ми в той чи інший час приймали ті рішення, які приймали. Це перше. Я вже вам говорив, що ми в цьому році розпочали ремонт доріг ще на початку, в середині, скажімо, на початку травня місяця. От. Ми в цьому році досить серйозно займаємося питаннями реформування фіскальної служби. Тобто, але це дещо трошки, як не мої питання. Тобто ті речі, які спростили б все-таки от, процедури ведення бізнесу, тобто комфортності, проведення інших фінансових операцій і так далі. Але що таке там 90 днів чи квартал? Я рахую, що для того, щоб мати відповідні результати, потрібен відповідний час. Тому що за 90 днів їх можна тільки започаткувати, які-то процеси, які-то напрямки. Але по результатах, по підсумках, я думаю, що в найближчий час уряд планує провести звіт, і ви по всіх здобутках і впущеннях будете проінформувати, і ви, і український народ почує.